Від будівельного свавілля потерпають мешканці Дніпровського району Києва через ремонтні роботи у підвалі одного з будинків. Чому люди вимушені ризикувати життям? Відповіді шукала Ліна Зеленська. Тріщини на стінах фасаду, у під'їзді. Мешканці будинку 13А, що на вулиці Краківській, б'ють на сполох. Останній тиждень живуть, як в епіцентрі землетрусу. Я знаходилась вдома в квартирі. Просто на кухні отак дрожить посуда. Та весь дом просто так содрогався, що всі люди вивалили одразу ж на вулицю. Цей будинок здали в експлуатацію ще 2009-го. Сюди переселили людей з сусідніх аварійних двоповерхівок. Проте життя їх від того навряд чи стало безпечнішим. Тиждень тому у підвалі невідомі розпочали будівельні роботи, а саме монтаж монолітних конструкцій. Став тріскатися потолок все більше і більше, і от сидиться повністю мел, побілка вся обсипається. Причиною тріщин є ось цей пройом в стіні. Після того, як мешканці будинку викликали поліцію, новоспечені власники підвального приміщення призупинили роботу, але перед тим встигли вирізати ще один. Мешканці запевняють, що ці стіни є опірними, і в будь-який момент всі 22 поверхи можуть просто провалитися. Керівник ЖЕКу заспокоює. Согласно технічному паспорту на підвал не являються несущими. А які вони є? Простенки. Вони тільки прийшли, коли у них вже були документи на право собственності. Тобто вони прийшли познайомитися, сказати, що от вони купили от ці 4 кімнати. Щоправда, дозволу від департаменту з питань архітектурно-будівельного контролю на демонтаж стін будівельники не мають. Тобто не має дозволу, ліцензії на начало робіт вже зробили. Часть роботи. Вони спочатку вивалили стіну, а потім почали укріпляти каркас. І товариш вот этот, который только что в красной машине подъехал, он привез начальника ЖЕКа. І сразу же жик і уехал. Чоловік червоної автівки виявився прорабом власниці підвалу, яка саме зараз, за його словами, перебуває за кордоном. На камеру спілкуватися відмовився. У кого вона покупала, когда? Ну, в документах написано в декабрі. У фізліця. Нотариус оформлял, ну... А у вас есть разрешение на снос несущих конструкций? Разрешения у нас сейчас нет, есть проект. Разрешение делается 3 недели. Мы его ждем. Оно будет, надеемся, в начале марта. Но при этом мы же не думали, что такое начнется. Мы ее не снесли, мы ее вырезали. Ми звернулися з запитом до забудовника. У компанії «Житлоінвестбуд» повідомили, що підвальні приміщення в цих будинках нікому не продавали. Ймовірність того, що цим підвалом заволоділи на підставі підробних документів, дуже висока. По допомогу мешканці будинку звернулися до прокуратури. Там же завели кримінальне провадження. Ліна Зеленська, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер».